Шановні друзі, ми активісти незалежної профспілки «Захист праці», які з зброєю в руках захищаємо і боронимо незалежність нашої держави, щиро вдячні міжнародним партнерам і друзям нашої профспілки з міжнародної соціалістичної ліги, які в цей важкий і тяжкий час для нашої держави допомагають всім, чим можуть. Щиро, ваша підтримка зараз нас в цей момент вкрай важлива для нас. Ваша підтримка наближує нас швидше до перемоги. Хай живе міжнародна профспілкова солідарність. Слава Україні! Героям слава!